батьківщини. Вишиванка. Дзеркало народної душі. Колесанці, купані хвилини. Слава. Воля. Єдність і віра. Ми. Зроби. Вдягни з самого ранку, як небо пахне ще зірками. Ти українську вишиванку, що рясно вишита нитками. Люби цю вишиту сорочку, в ній обережні знаки й сили, легенди та пісні матусі, вони як життєдайна тнина. Люби, мов світло сонця зранку, що йде до тебе від заграви, свою українську вишиванку злюби, без поспіху й забави. Вдягни сорочку-полотнянку, де ниток барви рукотворні, іскряться сонцем з-поза ранку, як Україна, небо у торні! Послухайте, як дихає земля, як ласкою і щирістю розкрилась, немов маленьке сонне немовля, неначе мати, що над ним схилилась. І навіть всі замовкли солов'ї, ані шелесть замріялись гаї, і зорі з неба падать перестали. Здається, сам не наче в землю вріс, як грудочка, а чимала піщина. Ти до землі всім серцем прихились. Мені шепоче рідна Україна. Thank you.
зламалися крила і не злетіли. Хто сказав? В полях і луках зірками квіти цвітуть між трав. Блакитні роси іскряться дивно, немов алмаз. Злечу у небо, злечу все рівно і ще не раз. Барвистих райдух вузькі кептари тепло несуть. Високе небо, кудлаті хмари мене зовуть. І золоте сонце, святе світило, у синю вись. Зростуться крила, і буде сила, як і колись. Ми звертаємось до вас, крізь незгоди буття. Не втрачайте краси, бо краса – це життя. Помічайте красу в кожній миті новій, бо краса – це життя. Тож, плекайте її! Попрошу у неба солов'їний щебет, попрошу у квітки чарівної нитки тоненької, шовкової, нитки кольорової. Thank you.
Вдивися, голочко, вишиваю долечку, полотном біленьким вишию рівненько, пташечку, калину, мати та дитину, та вишневу гілочку, ще й голосну собілочку, візерунок рясно, буде доля красна. Багато музичних інструментів, ви чуєте.
чисто вбране, а по ньому голка ходить, за собою нитку водить, покрутниться так і сяк, зацвіте червоний мак, зазивний там і тут, василечки зацвітуть, застриває на прошки, зажовтіють колоски. Ой, пала і зірка менічка, і луна і спів, і луна і спів, березневий спів. Для тебе найщасливіші хвилини, сивий степ і синє небо золотої України. Thank you.
вітаємося, наші любі, шановні і такі бажані глядачі. Сьогодні ми вас вітаємо не лише як глядачів, а як найбажанішу нашу глядацьку аудиторію. Ви наші найдорожчі у родинному колі. Зустрічаємо фестиваль творчості 2017-2018 навчального року Сєвєродонецького міського центру дитячої та юнацької творчості, що має символічну назву «Сонячні барви». Проводимо наш фестиваль, щиро дякую, у Всесвітній день вишиванки. Яскраве свято, географія якого включає до себе 50 країн. Тож хай золотим шитвом нашого спілкування стане і прикрашеним сьогоднішній травневий день. На нашому святі присутні Наталія Вікторівна Гавіна, головний спеціаліст відділу освіти Сєвєродонецької міської ради. Вітаємо вас, Наталія Вікторівна. І вітайте, будь ласка, Грачову Тетяну Вікторівну, начальника відділу культури Сєвєродонецької міської ради. На хвилиночку, добре. Затримується. У вересні цього року серед учнів шкіл міста стартував вже четвертий міський чемпіонат з шахів «Юні шахові королі». В командній та особистій першості серед закладів загальної середньої освіти загалом у цих змаганнях взяли участь 420 юнаків та дівчат. Для проведення почесної церемонії нагородження переможців-шахістів запрошується Рахманін Юрій Олександрович, головний суддя обласних змагань. Ви готові оплесками підтримати наших переможців? Переможці міського чемпіонату, лише уявіть собі! Вітаємо вас, проходьте на центр нашої сцени. Ви наш почесний гість. Грамотою відділу освіти Сєвєродонецької міської ради нагороджуються команди-переможці 4-го міського чемпіонату «Юні шахові королі». За зайняте 3-тє місце нагороджується команда школи номер 4. Прошу підніматись на сцену Чумак Владислав, Коваленко Даніїл, Князів Сергій, Лукашевич Єлизавета. Зірковий склад цієї команди. Будь ласка, проходьте, отримуйте ваші нагороди. В нас дуже привітна сьогодні аудиторія, тому вона вас радо вітає. Це дуже приємно, дякуємо. За зайняте 2-е місце нагороджується команда навчально-виховного комплексу «Школа-колегіум». Мулла Микита, Пащенко Єгор, Свергунова Єлизавета, Джафарова Лейла. Так. Ой, самий найдорожчий наш глядач. Дякуємо вам за підтримку. За зайняте 1-е місце нагороджується команда середньої спеціалізованої школи з поглибленим вивченням іноземних мов номер 17. Тож, зірковий склад команди володара золотих медалей і переходного кубку Савельєв Карим, Родін Михайло, Каченко Олексій, Чернявська Юлія. Настає час для нагородження переможців особистої першості 4-го міського чемпіонату шахів «Юні шахові королі», на яких теж чекає церемонія нагородження. Вітайте чемпіонів та призерів окремих міських чемпіонатів шахів серед дівчат та юнаків. 3-тє місце – Коломієць Марія та Луньов Микита. –